Пан Георгій звернувся по допомогу. Він має субсидії і пільги, але при сплаті рахунка за електроенергію цю надану державою допомогу і знижку, за його словами, не враховують. Ми вирішили розібратися в цьому питанні і звернулися до сервісного центру Мукачівського району електромереж. У нас є льготи, а нам не хочуть вводити. Читайте самі. Віталій Маргітич – заступник начальника сервісного центру Мукачівського району електромереж. Займається питаннями споживання електроенергії, які стосуються жителів міста Мукачева, а не району в цілому. Люб'язно погодився нам допомогти. Заходіть, я вам все розкажу. На камеру, не на камеру, тобто в тому питанні має. Присядьте, дядушко. За два місяці. За жовтий місяць 43,96, 68,94 за 11 місяць і разом 112,90. Пільга «Діти війни». Вона була призупинена в зв'язку з призначенням субсидії. Споживач, якщо оформляє субсидію, він має право або на пільгу, або на субсидію. Важливо знати, що субсидія – це адресна безготівкова допомога, яка надається на погашення витрат з оплати житлово-комунальних послуг. Під пільгою в загальному випадку розуміється якась знижка, поява преференцій в отриманні будь-яких соціальних благ. А також слід пам'ятати ще одну важливу річ щодо пільги «Діти війни». І на опалювальний період. Коли надана субсидія, пільга «Діти війни» закрита. Також питання викликали й інформаційні рахунки пана Георгія. Програма складена таким чином, якщо у споживача, значить, при нарахуванні йде мінусовий рахуночок, ми йому надаємо точно такий же от рахуночок інформаційний. Усі дані про заборгованість або переплату повідомляються в так званому інформаційному рахунку, який слід зберігати, щоб у разі виникнення якихось запитань можна було б розібратися, зазначає Віталій Маргітич.